Так, друзі, кружок очумілої ручки, є Ксюха, ну, я сюди хочу планочку присобачити. От, але так як планочка одна, і вона від АК, то ми зробили наступним чином. Поставили шматочок планочки в стандартний цілик від Ксюхи і поставили такий коліматор M-Point. Ну, є тут глушничок, причому він глушить, відео буде окремо, я ще зроблю. І загальний вигляд, ну, вибачте, що з патронами, у нас на запобіжнику. О, так буде виглядати тепер у нас Ксюха. Отак у нас стандартно. Отак у нас вже протюнена Ксюха. Так, і патрончики у нас є, як бачите. І звичайні, і ППшечки тут чорні. Так що, як то кажуть, нехай щастить.